Так, липень. В середині держави, в політичному ключі. Перше, що випадає, це якісь гучні скандали, розбірки, можливо, викриття показові. Тобто, коротше, якась політична чистка, можна так сказати, яка у нас навіть про там терміни ув'язнення, позбавлення волі. Ну, коротше, якась така історія в політичному нашому якби просторі українському на липень. Тобто буде щось цікаве, щось гучне, якісь гучні викриття, пов'язані з фінансами цією всю історію. Тобто, коротше, якісь процеси зашевеляться, будемо бачити з цього приводу новини. Так, що у світовій політиці? Якесь у нас нове важливе домовляння одразу по двійці кубків випадає. З кимось ми у липні про щось домовляємося, можливо, полагоджуємо якийсь союз, якісь відносини, якісь важливі домовленості, причому такі стрімкі домовленості. Я б сказала, десь наче вже кумами-братами стаємо, да, з якоюсь державою. Ну, типу, коротше, тут у нас весь липень, він більш більше під егідою якогось важливого союзу, домовляння, якоїсь такої історії. Так, що чекати на фронті? Нагадуємо вам про підписку на канал, а також дзвіночок нових сповіщень. Перевірте, будь ласка, чи він у вас активований. Скоріш за все, хтось знову буде кататися з якимось псевдомирним планом, бо тут двійка, тобто коханці в мене виходять, це завжди, коли намагаються пліткувати, виносити якісь одні рішення везуться до нас, наші рішення везуться туди. Коротше, скоріш за все, у нас в саме запеки війни знову буде хтось, хто буде провозити нам типу мирний план. І оця, коротше, оця вся валакіта, це пов'язана із війною. Досі в мене фігурує на сьогоднішній день, як і у багатьох майстрів, знову якась загроза пов'язана з водою. Знову вийшов тут і паш кубків, і зірка як сигніфікатор води. Знову випадає якась вода. Яка саме вода, не зрозуміло. Те, що вони підривають невеликі дамби на запорізькому напрямку, це не той обсяг. Знову є якась загроза з води, і вона фігурує після трагедії на Каховський ГЕС, після теракту, вона фігурує от постійно десь в розкладах при запиті на те, типу, звідки може бути загроза. Так. На бойовому... В бойових діях випадає з нашого боку, туз мечів. Ми готові воювати, відстоювати. Частіше за все це певні, можливо, просування, гарні новини, рухи. От, і загроза обстрілів усіляких таких кошмарень території України, вони нікуди на липень також не діваються. Можливо, будуть з більшими якимись там перервами чи обсягами, тому що вісімка жезлів тут вона перевернута. Можливо, це про масштаб або про кількість, якось так. От, але все одно будуть якісь атаки. Це якщо коротко. Так, ну що, давайте зробимо Кельтський хрест на липень для України. Так, Україна, що її чекає на липень місяць цього календарного року. Так, поїхали. Зараз я розкладу. Я сразу кажу, що мені місяць липень не подобається. Чим він не подобається? Подіями. Але ці події вкрай необхідні для того, що ми з вами всі чекаємо, а саме перемоги.
Чому я кажу, що він мені не подобається? Бо якщо ми візьмемо весь липень, то він іде по тріадах. Я вам показую: Луна, старший аркан, а слава тобі, Господі, війна перевернута. Це не старший аркан, але війна перевернута. І старший аркан башні. Тобто, ну, комбінація така не слабенька, дуже потужна. Єдине, що тут добре, що оця війна перевернута. Тобто, оці потужні події, вони сприяють тому, щоб оця клята війна нарешті закінчувалася. От це, що, скажімо так, я те, що погане сказала, і те, що хороше з цього поганого можна винести, я теж сказала. Так, далі, я покладу на місце і починаємо далі йти. Так, що нам принесе липень? Ну, спочатку треба сказати, що це кульмінаційний момент і по фортуні, по судьбі. Тобто, то, що буде відбуватися, то повинно бути, відмінити не можна, як і те, що до того відбувалося. Тобто, війна нікуди не зникне миттєво, але буде суттєве покращення в тому, що вона стрімко вже навіть не йде до кінця, а добігає кінця. Стрімко, знаєте, таке враження, як будто прискорення хтось запустив, і от саме липень буде місяць таких от прискорювань в подіях. Так, далі, що ми кажемо? Так, це я взагалі. Тепер я дивлюсь на Україну. Україна паш. Оце вона тільки почне підіймати голову. Це вже в нас дуже добре. Чого? Бо воно співпадає з оцією картою. А це закінчується війна. Тобто в Україні буде дві події. З одної сторони вона піднімає голову, а з іншою війна йде на спад. Але якщо ми візьмемо з вами по днях, ну, давайте так, перша, друга, третя декада. В першій буде декада Луни. Це зовсім не добра декада. Чого не добра? Бо Луна – це завжди якась муть, з якої треба щось комусь винести. І то, що я бачу, Україну будуть якось спонукати робити те, що вона не хоче робити. Ну, тобто підписання якихось документів, які вона не хоче, на неї будуть тиснути, і тиснути будуть таким впливом, негарним впливом. Вона то вийде, але треба, вона то вийде. Ось, вона то вийде, вона не підпише те, що їй не треба, але тиск буде дуже страшний. І цей тиск побачать всі ланки. От інтересно получається, що з одної сторони тиск, а з другої сторони вона все одно піднімає голову. Знаєте, таке враження сквозь тірні к зв'яздам. Тобто через перепони ми все одно переходимо. Це перший етап. Другий етап. Оце то, що я кажу, клята війна закінчується і паш перевернути, це будуть перші дзвіночки. Перші дзвіночки ми вже почуємо, що вона дійсно закінчується через якісь факти. До того ми бачили факти, але це такі будуть факти, що всім вже буде все зрозуміло, навіть більше, ніж в травні. Там був прогноз такий, що в травні буде зрозуміло, а на липень буде, так уже, знаєте, як непонятно можна тільки дурному. Так, всі вже все поймуть. Далі, третя декада, башня пряма. Башня пряма, тут буде якась подія, зараз я покажу. Башню я вже показувала. Так, башня пряма – це буде якась подія, яка допоможе Україні поставити крапку в цьому протистоянні. Тобто ця подія буде гучна, дуже гучна, неочікувана. Так, і наразом з тим вона поставить оцю крапку, це супряжені речі, розумієте? Там всі, не можна події розкласти отак просто в ряд. Вони будуть одні доповнювати другі. Ну, що можна точно сказати, що липень – це буде кардинальний місяць, в якому поставиться крапка. І не то, що вже ніхто не буде сперечатися, хто переможе. Просто ця подія розставить всі крапки над «і», і всім буде все зрозуміло, хто на коні, а хто під конем. Для України це місяць гарних новин, але поганий тим, які будуть ці новини.
Отак. Це можна, якщо взагалі сказати. А взагалі напрям, якщо ми місяць липень, тут королева чаш. Тобто всі події, які будуть програватися, це все на користь нашій країні. Погані вони будуть, хороші вони будуть, ну тут більше поганих, але все одно це на користь України. Оце те, що нам треба знати. Липень моя команда почала з продовження роботи, яку ми проводимо з 1 березня по зміненню парадігми нашого світу, зміни парадігми згідно волі Творця всього сутнього. Ми намагаємось разом з вами змінити цей світ. І тому запрошуємо кожного 1 числа приєднуватись до наших робіт, які є в ключі звільнення людства від рабства. І ми йдемо цим шляхом, йдемо впевнено, твердо, бо виконуємо волю першого Творця всього сутнього. Звісно, що час нелегкий, час відкриття певних інсайтів. Особисто ми вже багато що знаємо про тих корупціонерів, які наживаються на війні, і вони будуть покарані. І не ми будемо їх карати, але кара вже наступає. І ми будемо дуже бачити кару і серед перших осіб держав, і так званих наших партнерів, тим більше наших сторони зла. Тому будуть дуже стрімкі події найближчим часом. І замідлити, і на заробити собі щось далі на війні – буде все менше виходити. І я дуже рекомендую вам, пани корупціонери, які вирішили нажитися на війні, нажити собі якісь політичні статки, гроші, зупинитися, покаятися і працювати на припинення війни вже. Ну і кожному з нас треба переглянути свій світоустрій і готуватися до глобальних, як люблять зараз казати, тектонічних змін в цивілізації людей. Скажу так, команда працює того, хто називається посланником на сьогодні. Поки не на часі говорити більше, але команда цієї енергії, цієї істоти, будемо казати так, без персоналій, формується, працює вже. Процес запущено. Я відкрив рота, коли вже можна було сказати про то. Коли зупинити вже то неможливо було. Тому... Будь ласка, спостерігайте за процесами на планеті. Все буде досить всім зрозуміло. Пам'ятайте про відповідальність перед хранителями знань. Тепер тільки кара. І ця кара буде досить швидкою. Вона вже наступає, якщо ви подивитесь по сторонам. І все досить зрозуміло. Треба просто включати мозок і не хлопати в ладоші клоунаді і цирку, який застосовують сьогодні спецслужби, а їх буде намагань буде багато. Бо ми почали розбиратися з цими структурами і побачили там багато брехні, фальші і всього іншого. Люди, будьте собою, називайте речі своїми іменами. Якщо вам подобається зло, будь ласка, ніхто не заперечує, ваш вибір святий теж буде. Але сьогодні йдуть жнива. Кожен з вас впливає на то, коли закінчиться війна. Кожен з нас впливає, кожен з тих, хто взяв на себе відповідальність передвіщати, щось створювати, робити якісь ритуали і все таке інше. Робіть то свідомо, обираючи сторону. Не обравши сторону, не виходить. Тепер, розумієте, працює принцип, хто не з нами, той проти нас. Хто не на стороні добра, нейтралітету не існує. Тому зараз будуть дуже тверді рішення, дуже цікаві події, спостерігайте. Маєте можливість, приймайте участь. Але... часу вже не є. Не є часу брехати, не є часу робити, типа само розсосеться, не розсосеться. Не сьогодні, не завтра. Тому працюйте на результат щодня. І я запрошую до, вже зрозуміло, що вже завтра буде 1 число. Я записую це відео 30 числа. І ми вийдемо знову по всьому світові. Для того, щоб відстояти людство. Що би я рекомендував? Ви знаєте, я не передвіщую, я створюю реальність. Я би рекомендував встигнути покаятися. Тим, хто ще встигає. Бо тим, хто не встигає, вже не буде такого дару, як каяття. Тому, будь ласочка, живіть в любові,
відчуйте волю Його, прийміть або не прийміть її. Одним словом, з Богом, мої любі. Обіймаю всіх серцем, ваш майстер Овен Стефан. На каналі «Містична історія» є вдосталь цікавих історій, які вам точно сподобаються. Обов'язково завітайте на наш канал. І приємного вам перегляду!